Scissorsisters не налякали українські морози. Гарячі нью-йорківці прибули до Києва за день до свого виступу. Не встигли музиканти вийти з літака і дістатися до готелю, як виявили бажання поспілкуватися із журналістами. Hello, I'm baby daddy. And I'm animatronic of Scissorsisters, and you are watching M1. Не вірте всьому тому, що ви чули або читали про Scissorsisters. Усе набагато цікавіше. Принаймні так жартома стверджують учасники відомого гурту Джейк, Анна, Бейбі Даді та Дел. Не встигли епатажні сестри-ножиці зійти з літака в Києві, як вже сиділи перед журналістами і розповідали про свіжий альбом, майбутні концерти і своє ставлення до сучасної поп-музики. Наразі ми не можемо розповісти вам усі деталі нової платівки, хай це залишиться в таємниці. Єдине, альбом, з назвою якого ми ще не визначилися, імовірно, вийде в травні цього року. Навряд чи там будуть дуети із поп-зірками. Цього разу ми хочемо, щоб уся увага була прикута виключно до нас. А ще Scissorsisters збираються в тур, який розпочнеться щойно світ побачить їхня четверта платівка. Перші концерти в його межах гурт пообіцяв дати на літніх музичних фестивалях. До речі, найулюбленішим опен-ейром для них залишається британський Glastonbury. Що ж до київського перформансу, який відбудеться вже сьогодні, то Scissorsisters запевнили, що на глядачів чекає чимало сюрпризів. Музиканти пожартували, що останній концерт вони відіграли менше місяця тому, а отже трохи забули, як це стояти разом на великій сцені. Та головне, на думку Джейка, Ани та компанії, щоб люди танцювали. А встояти перед ритмами шалених нью-йорківців свого часу не змогли навіть сер Елтон і Кайлі Міноук.